кольорову. А, і вже, бачите, вже пішло, пішло без цього. Бачите, піна така виходить. Це ми взагалі-то з вами бачимо. Воно, знаєте, схоже, ніби цим вже помив хтось автомобіль якийсь, знаєте. І тому я не знаю, чому люди називають цей пастою для слона. Вона буде певний час щось так намагатися вивернатися, бачите, відвісти там, вистрибувати з цієї колби. Але, насправді, чіпати її не можна, зрозуміло, через перекись, так? І ось ми, власне, з вами побачили розпад пероксиду водню. Друзі, тепер, коли ми зробили таку собі пасту, не дуже приємно, так? Ми зробимо дещо інше. Всі відходять звідси. На жаль, хлопчина вже не отримає багато цукрову.